Вітаю, друзі! Вчора солдатські чати були наповнені повідомленнями, де що відбувається. Була позитивна новина, що є результат на Оріхівському напрямку, а були новини про те, що ворог має просування біля населених пунктів Косівцеве, Нове Запоріжжя, Радісне, Різдвянка, Воздвіжнівка на Гуляйполівському напрямку. А ще вони окупували населені пункти Вільне, Новий Донбас, Білицьке і на Покровському напрямку. І от на тлі цього в тилу відбуваються інші події. Вчора чоловік порізав двох військовослужбовців ТЦК у Вінниці під час перевірки документів. Один з них був в тяжкій формі. А пишуть, що нападника на працівника ТЦК у Вінниці затримали і далі буде процес, але питання в іншому. Питання взагалі, як дійшло до такої ситуації. Одночасно з цим пишуть про те, що в Дніпрі після нападу невідомих у балаклавах чоловік впав в кому. І про це повідомляє Суспільне. Під час затримання він встиг сказати, що його забрали для проходження ВЛК, а згодом у нього діагностували важку черепно-мозкову травму. Водночас ТЦК заявили, що чоловік травмувався через власну необережність, нібито під час втечі від групи оповіщення. От з всіх обох цих двох новинах мене цікавить, знаєте що? А наш нелох і боневтік знову промовчить? Ну, дійсно, давайте відверто скажемо. Він відреагує хоч на щось? Чи ця тема табуїрована для нього, щоб не втрачати рейтинг? Хоча дійсно, чого це я чекаю від чотирьохразового ухилянта якогось засудження? Він не буде цього робити. Засудження нападу на військовослужбовця ТЦК він не буде робити, тому що це його електоральна група. А в бік від тих, хто перевісив повноваження від ТЦК, він не буде робити, тому що він ще Верховний Головнокомандувач, тоді солдати ще відвернуться. Тож, що я можу сказати? Тоді він може готуватися не до проведення якогось референдуму чи виборів, а до того, що увійде в історію як підписант капітуляції. Бо він руйнує саму систему обороноздатності країни. І ситуація перейшла вже всі межі. Зеленський ігнорує свої обов'язки, згідно яким саме він, як президент України, відповідає за всі загальні питання мобілізації. Це закон говорить, не я. Саме ці мовчання та ігнорування проблем призвели не лише до зриву мобілізації, заміни її бусифікацією, а й до вже відкритого протистояння всередині країни. При тому, що в Україні є експерти і військові, які можуть виправити ситуацію і повернути її на шлях звичайної мобілізації, згідно закону України, а не згідно тому, що зараз відбувається. Але зараз ми бачимо, що Верховний Головнокомандувач мовчить з приводу нападу, і гарант Конституції мовчить з приводу силових дій з боку ТЦК. А треба засудити і перше, і друге. Визнати свою відповідальність за ситуацію і почати її виправляти, звернувшись до тих, хто може це зробити. До речі, ці прізвища відомі. І в Офісі Президента їх теж знають. І вони не мають жодного політичного забарвлення. Це фахівці. Але це, схоже, не потрібне, бо Володимир Олександрович сциться. Тому, мабуть, така імпотентна позиція. Хоча я все частіше задумуюся про те, що така ситуація створена навмисно. І я не перебільшую. Давайте відверто. Тому що саме через створення такої ситуації дикими темпами множаться корупційні схеми, при яких незаконно збагачуються не лише ті, хто мають відношення до ТЦК, МСЕК та ВЛК, а й ті, хто забезпечують їм дах. Ми постійно бачимо, як того ТЦКшника затримали, знайшли в нього велика кількість грошей, золота, ту представницю МСЕК, там ВЛКшника. І що? Якісь наслідки? До речі, те, що досі не покарано екс-очільника Одеського ТЦК Борисова, який, до речі, це важливо, започаткував тестування цієї системи во всій країні, і екс-очільницю Хмельницької МСЕК Крупу, в якій дома було знайдено мільйони доларів, дає більше аргументів моїм висновкам. Зверніть увагу, яка кількість лідерів суспільної думки та говорячи голів Банкової, які не служать ЗСУ, мовчать цього приводу. Переважно, майже всі.
заткнули собі язика у дупу, ну звісно ж, легше ж критикувати Трампа і писати про те, яка слабка Європа, ніж висловитися по темі ТЦК, що з одного боку, що з іншого. А ще може і негатива набратися, який буде потім заважати обиратися у владу. Так? Я, наприклад, не планую. І саме тому я спокійно висловлюю свою позицію, тому що розумію, як від цього залежить майбутнє держави. На жаль, ми бачимо геть інше. Люди мовчать, тому що мовчить їх господар. Ці люди, про які я кажу, лідери суспільної думки, дехто штучний, дехто реальний, але хтось мовчить, щоб не отримати повістку, хтось мовчить, тому що не отримав темника, а хтось мовчить, тому що, ще раз кажу, лячно їм, лячно. А от військові реагують і вкрай негативно. І якщо мовчати, то можна вже нікуди не обратися. Тим, хто мріє обратися в парламент або в місцеві ради, хіба що до Держдури Російської Федерації. Мовчання призведе саме до цього. Пасивна позиція вбиває, те, що треба змінювати, всі розуміють. Якщо залишити все як є, то результат буде передбачуваний. Жахливий. До речі, інформація, яка з'явилася від омбудсмена Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубенця, тільки підтверджує, що є масштаб. Але знову хочу звернути увагу. Реакція з боку омбудсмена є, а з боку президента, який є ще й Верховним головнокомандуючим ТЦК, є підпорядкованими йому, немає. Лубенець зафіксував в Ужгородському ТЦК та СП порушення, які мають відношення до незаконного утримання, атеністерії, ігнорування хвороб, перевищення повноважень. Там жахіття. У людей без належного оформлення вилучали документи і телефони, позбавляли їх права на захист. Люди утримувалися тижнями, зафіксовано утримання в 21, 24, 30, навіть 50 днів. Ну, що це таке? Це ув'язнення? Чи що це таке? Щас, я не знімаю відповідальність тих, хто вчасно не оновив свої дані. Але ж не можна один злочин виправдовувати інший. Це ж треба якось все ж таки влагодити. Це треба якось виправити. Чому якось? Є реальний шлях до виправлення. Але ще раз кажу, що у мене цього робити не будуть. І коли Лубінець розповідає про те, що на 40-60 людей лише 3 кружки і 8 металевих тарілок, а люди змушені їсти по черзі з одного посуду без обробки, відсутні підтвердження організації харчування і повна антистерія, коли там один туалет на всіх і один душ на таку кількість людей, і взагалі відсутня постільна білизна, мені здається, що це злочин, на який повинен реагувати президент. І він же Верховний Головнокомандуючий. Згідно закону, згідно моралі, згідно совісті, згідно тому, що він обіцяв, і згідно тої відповідальності, яка на нього накладена через його посади. Але Зеленський мовчить, перелякано мовчить, як і мовчить про двушечку на Москву. До речі, дуже цікаво, щоб він сказав, де зараз двушечка на Москву, чи ні? Бо події навколо ТЦК тривають. Може і двушечка триває, може він просто відволікатися не хоче від чогось іншого. У будь-якому випадку, я роздратований цією ситуацією, саме мовчанням Зеленського. Він повинен не просто висловитися, а запропонувати рішення. І визнати, що все, що відбувається, це наслідки його дурних, некомпетентних дій, зірваної мобілізації, звільнених військових, звільненого Залужного. І це наслідки 2019 року. Але тут не до нього. Тут до народу, який обрав Зеленського і Слуг. І зараз, як там в тій приказці, бачили очі, що купували? І їжте, не обляпайтесь. Але, на жаль, разом з тими, хто голосував, обляпуються і ті, хто за це не голосував. Тому Зеленський має виправляти ситуацію. Зобов'язаний. А якщо він цього не робить, відповідайте самостійно. Може, йому це не потрібно? Дякую, що дивилися. Дякую, що поставили вподобайку, підписались, прокоментували і поширили відео. Але окрема подяка за те, що ви допомагаєте Збройним силам. Бо вони справді запорука того, що Україна є майбутнє. Тому донайте на ЗСУ.
приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. І України буде гідне майбутнє. Без Зеленського і з повагою до громадян. Дякую вам, па-па.